Житомирська область була утворена 22 вересня 1937 року. За цей час Житомирщина пройшла роки становлення, зміцнення і злету. Три чверті століття були насичені різноманітними подіями. Область пережила важкі воєнні випробування, повоєнну відбудову. Сьогодні Житомирська область є одним із провідних регіонів України, де акумулюються та впроваджуються кращі досягнення минулих та теперішніх поколінь, наголосив голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, вітаючи присутніх. Житомирщина, використовуючи велику допомогу сьогодні держави, стала на ноги. І не є депресивною територією, а прекрасним, будівничим, розвинутим краєм. Завдяки цілеспрямованій роботі нам вдалося за 2,5 роки практично подвоїти валовий регіональний продукт області. За темпами росту Житомирщина сьогодні посідає перше місце в нашій державі. Обсяг промислового виробництва підприємств зріс на третину. Ми побудували більше 100 нових підприємств і ще 142 реконструювали і дали їм друге дихання. І вони домоглися того, що за темпами приросту промислового виробництва область посіла щільне перше місце у нашій державі. В сільському господарстві вдруге ми отримуємо 1,5 мільйона тонн хліба. Ми не зупиняємо досягнутому. І дуже гарно сьогодні і з задоволенням вам доповім, що відроджуються на Житомирщині такі традиційні галузі для поліської землі, як хмелярство, картоплярство, м'ясне, молочне тваринництво. За кількістю поголів'я корів займає перше місце в державі, поголів'я худоби – четверте місце. І зросли в цьому році плюс 22% поголів'я худоби. Всі ці досягнення, зазначив очільник області, щоденна наполеглива праця мешканців Житомирщини, щирих і гостинних трударів, які з повною віддачею працюють у сільськогосподарському і промисловому секторі, на ниві освіти, культури, охорони здоров'я та у інших сферах господарювання. Відзначення 75-річчя утворення Житомирської області має велике історичне, суспільно-політичне та культурне значення, наголошували високоповажні гості, вітаючи всіх зі святом. Серед гостей був і нині спікер Верховної Ради України Володимир Литвин, який родом з нашого регіону. Він звернувся до присутніх з вітальним словом та зачитав листа від президента України Віктора Януковича. Дорогі друзі, сердечно вітаю вас із 75-річчя від дня утворення Житомирської області. Унікальні мінерально-сировинні ресурси, ліси, ротючі ґрунти, мальовничі краєвиди роблять Житомирщиною справжньою перлиною Поліського краю. Славетний рід Поліщуків і донині добре знаний своєю працьовитістю, стійкістю духу та видатними досягненнями. Сьогодні Житомирщина – це уособлення потужного промислового потенціалу та стабільного економічного розвитку, де впроваджуються новітні технології та постійно нарощуються темпи виробництва. Щиро дякую вам за те, що ви гідно примножуєте і збагачуєте традиції своїх попередників. Бажаю всім міцного здоров'я, родинного благополуччя та нових трудових здобутків в ім'я процвітання рідного краю та України. З повагою, Віктор Янукович. Нехай ювілейна історична віха додасть нам наснаги, невтомності, цілеспрямованості у цій доленосній роботі. Слава Житомирщині! Слава людям! Багато гарних слів лунало цього дня на адресу мешканців Житомирщини. Гості бажали краю процвітання, а людям – добробуту. А потім були нагороди. Президент України відзначив державними нагородами працівників підприємств, установ та організацій Житомирщини. Серед нагороджених були і наші земляки. За вагомий особистий внесок у соціально-економічний, культурно-освітній розвиток Житомирської області, значні професійні здобутки, багаторічну сумлінну працю та з нагоди 75-річчя
утворення області орденом за заслуги третього ступеня був нагороджений директор Пугачівського дитячого будинку-інтернату Іван Гулідов. Таку ж нагороду отримав директор Коростенського заводу залізобетонних шпал Василь Куницький. За вагомий особистий внесок в розвиток та популяризацію фізичної культури і спорту України указом президента присвоєно почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» старшому тренеру, викладачу Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи Віктору Медведчуку. Під час урочистого зібрання багато наших земляків отримали заслужені нагороди та відзнаки глави держави, Верховної Ради України, уряду та Житомирщини, з чим ми їх і вітаємо. Після нагородження присутнім представили театралізоване дійство-концерт з нагоди свята за участю акторів театру та творчих колективів області.